Продовжуємо спілкування у студії. Зупинилися ми на Вищій кваліфікаційній комісії. До речі, Гетманцев, теж відповідаючи на запитання, сказав, що там, здається, так, дискусія 32 чи 16. Ну і, відповідно, там теж думку висловив щодо участі міжнародних експертів. От якраз з міжнародними експертами зараз є найбільше оце питання точки бюрократії. Інші речі, вони більш технічні, хоча, ну, теж технічні дуже умовно. Вони створюють умови для маніпуляції, але я тут не готовий лізти в цю тему, це трошки не моя тема. Я цим не займався. А от по міжнародних експертах, ну, це питання ключове. Тут, як міжнародних, я можу сказати, якщо ми їх зараз відсторонимо фактично від прямого реальної участі в процесі і контролю за ним, то, ну, нас просто не сприймуть. Тому що це повне руйнування судової реформи попередніх років, яка відбувалася за підтримки наших західних партнерів. Якщо, ну, ось змоделювати так кілька варіантів, ну, навряд чи підуть на такий крок, аби повністю відмовитися. Але ж можуть зробити так, що просто участь і, ну, мовно кажучи, вплив, давайте навіть переформулюю, не вплив, а просто їхня участь, вона завершуватиметься, ну, якимось таким дорадчим моментом, коли їхнє слово, ну, залишиться просто словом, і особливо так не впливатиме на потім, так, кого будуть обирати. Так, це той варіант, який навряд чи сприйметься будь-ким на Заході. Ну, нам, знаєте, нас просто покивають на нас головами і скажуть, ну, що ж, ви пригадуєте, яка була тоді боротьба за участь і вплив міжнародних експертів при формуванні антикорупційного суду. Ви пригадуєте, які були скандали між двома законами, наєма закону. Закон, до речі, не конституційний, тому що насправді написано чітко, що створює суд, тип, окремий тип суду створює тільки президент своїм законопроектом. Тому наєм не мав права реєструвати свій законопроект, він незаконний. Але в тому законі були певні норми, які давали дуже великі переваги міжнародним експертам. У законі Порошенка вони були трохи меншими, десь в межах інших, але теж вони там були. І ви пригадуєте, які скандали точилися навколо цього, доки не привели в порошенківському законі ці норми до тих вимог, яких вимагали західні експерти, щоби вони мали там достатні впливи для того, щоб мати, ну, якщо не тотальне, то все-таки вирішальне слово прихильні ці рішення. Все те, що буде послаблювати в цьому законі про Вищу кваліфікаційну комісію суддів України, буде послаблювати такий рівень, не буде сприйнято. Тобто, насправді, ну, владі, на превеликий жаль, по-моєму, досі або не розуміють, або вже махнули рукою на західний вибір остаточно, і на такі речі не звертають уваги, і пробують якось пропетляти, але тут пропетляти не вдасться, тому що ця тема судової реформи, вона дуже сильно і активно відпрацьовувалася нашими партнерами. Вона дійсно там дуже добре зрозуміла, її там дуже добре знають. І тому просто пробачати нам, ну, не будуть санкції вводити сьогодні проти України. Доки в Україні йде війна з Росією, навіть за найдикіші речі, яку може робити українська влада, санкції вводити не будуть. І це створює у них певні відчуття, ілюзію того, що вдалося пропетляти. Ну, на жаль, пропетляти не вдасться, в основному це для нас з вами. Але компенсувати оці збитки, які є від непрозорої, від неправової політики влади, то, що доводиться нам з вами.